На період воєнного стану правка пропонує заборонити організації проведення лотерей як негативне соціальне явище, що призводить до ігрової залежності. Я думаю, що голова профільного комітету і доповідач добре знає, що таке лотереї. Я вважаю, що це теж механізм, який може призвести до лудоманії, тому було б коректно, щоб не було жодних різночитань, щоб ніхто нікого не звинувачував в лобіюванні власних інтересів, інтересів власного бізнесу, заборонити і лотереї, так само, як і весь інший ігорний бізнес до кінця воєнного стану. Дякую. Позиція комітету, будь ласка, по цій поправці, по 168. Дякую, дякую. Я хочу нагадати вам, що ви голосували особисто в 2020 році за легалізацію грального бізнесу. Місце сидіння змінює точку зору? Чи щось інше? Чи хтось попросив? А щодо грального бізнесу і, власне, напевне, єдине, хто може виступати проти легалізації грального бізнесу в цьому залі, це фракція «Батьківщини», яка не голосувала за це. Але я хочу нагадати, що в цьому році ми отримали в бюджет 16 мільярдів гривень податками від грального бізнесу. І ще 1,5 мільярда від ліцензій. Це 4 повністю скомплектовані бригади. І аби забирати у державі ці гроші у війну, треба мати совість і сумління, про яке ви так часто згадуєте. Дякую. Ми проти цієї. Шановні колеги, 168 поправка авторства Разумкова і колег. Вона комітетом відхилена. Позицію обох сторін ви почули. Ставлю 168 поправку на голосування. Будь ласка, прошу голосувати. За 77. Рішення не прийнято. Наступна поправка, Дмитро Олександрович. Разумков, номер поправки. З процедури, Руслан Олексійович. Будь ласка, з процедури. Я до вас звертаюся, як до головуючого. Будь ласка, голова комітету має доповідати поправці. Я в нього запитав, чому не підтримали обмеження по лотереям. Якщо б він говорив про свої правки, він, правда, має право казати все, що завгодно. Це не Але правда. Доповідати поправці, чому він цього не зробив, він має. Дякую. Дякую. Дмитро Олександрович, це неправда, тому що чи ви доповідаєте поправці, чи ви відповідаєте на те, що поправці? Ви всі повинні говорити поправці. Не контент в TikTok, в інший, а поправці. Це парламент, професійна структура, яка повинна розбиратися в законах, а не робити хайп на рівному місці. Тому я закликаю всіх, незалежно від фракції, від прізвища, давайте не псувати і без того не дуже добрий імідж парламенту. Ми тут повинні проводити професійні дискусії, відповідати на складні питання. Дмитро Олександрович, наступна по номеру поправки, будь ласка. Я щось не бачив такої принципової позиції, коли в залі не було людей, коли приймався бюджет від голови Верховної Ради. Плюс, якщо можна говорити, єдині не поправці. Я хотів би вам сказати, що в минулу п'ятницю ви скасували засідання Верховної Ради, де мали б говорити про питання роботи уряду. Причому навіть публічно нікому не розіслали з депутатів інформацію, що засідання не буде. Жодної інформації офіційно не надійшло, а засідання не було. І потім виглядає, що Верховна Рада не працює, Офіс молодці, Кабмін молодці. Який номер поправки? А Верховна Рада поховалася. Який номер поправки, Дмитро Олександрович? Правка 171 пропонує питання не в тому, хто за що голосував по легалізації. Я голосував, я це знаю. Тоді ви визначитесь, чому ви зараз її забороняєте. І по-друге, чи є у вас доля в МСЛ? І чи немає у вас конфлікту інтересів, коли ви не підтримуєте лотереї? Будь ласка, по факту, якщо можна, якщо совість у вас є. 171-ша, будь ласка, відповідь, але одну секундочку, якщо можна, я от просто пояснюю. У мене принциповість до регламенту завжди була, є і буде. І що стосується розгляду бюджету чи чогось іншого? Що стосується відміни засідання попереднього, я просто хочу поінформувати, що з середи я був у відрядженні в Канаді, а це було рішення Погоджувальної ради. Ще раз, ви почули це? Дякую. Будь ласка, Данило Олександрович, тепер відповідь по 171 поправці. Ну, там було про МСЛ, це цікаво, напевно, хлопцю буде. Дивіться,
Я неодноразово про це говорив, можете перевірити, доля в розмірі 0,0019 від статутного капіталу МСЛ в квітні 2019 року була продана. І більше, крім цього, поза цим, жодних відносин з будь-якими операторами на гральному ринку в мене нема, тому це питання, мені здається, давно вже було закрите, але тим не менш. Щодо цієї поправки, дивіться, я хочу нагадати колегам, а що таке була повна заборона грального бізнесу до того, як ми його легалізували. Це були всі ті 16 або 20 або навіть більше мільярдів, але не в кишені армії, а в кишені конкретних людей, які закривали широко очі на всі ці заклади гральні, які були по вулицям наших міст. Згадайте це, будь ласка. І які ми з вами закрили. І гроші ми спрямували армії. Дякую. Дякую. Шановні колеги, 171 поправка авторства Разумкова. Комітетом відхилена. Аргументи ви почули. Прошу голосувати. За 80. Рішення не прийнято. Завершальна поправка. Дмитро Олександрович, будь ласка, який номер? Руслан Олексійович, з процедури. Будь ласка, з процедури, що у вас? Дякую. Дивіться, те, що немає на місці голови Верховної Ради, це проблема голови Верховної Ради, він має тоді передати право керування або першому заступнику, або заступниці, виходячи з вашої логіки. Погоджувальна рада не курує діяльність Верховної Ради і апарату. Я вам ще раз повторюю. Скасування засідання Верховної Ради, жодної інформації до народних депутатів не було доведено. Якщо ні, якщо я кажу неправду або я помиляюсь, покажіть мені офіційний лист про скасування засідання Верховної Ради минулої п'ятниці. Хто прийняв таке рішення, чому засідання не відбулося, а зарплату ми всі отримали? Будь ласка, покажіть. Яке рішення Погоджувальної Ради? Хто там приймає рішення? Хто є точкою від прийняття рішень і потім його затвердження? Дякую. Такого немає. Дякую.